Хабар у 100 тисяч гривень. Директор однієї з філій дочірнього підприємства Дніпропетровський облавтодор вимагав хабар у розмірі 100 тисяч гривень. Сплата цієї суми гарантувала, що підприємець отримає в оренду приміщення асфальтного заводу. Передачу коштів розділили на два етапи. Перші 10 тисяч були авансом, а другі 90 – власне і завершилися затриманням. Сталося це 3 квітня на однієї із АЗС Дніпра. Підозрюваному було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. У разі доведеності його вини у вчиненні інкримінованому йому кримінальному правопорушенню йому загрожує покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.